Доброго дня, шановні глядачі! Хочемо показати вам нову систему аспірації, яка може працювати з усіма видами подрібнювачів ArtMash, а також млинами та дробарками інших виробників. Під час сухого подріблення матеріалів у повітря постійно потрапляють дрібні частинки цих матеріалів. Вони можуть розповсюджуватися приміщенням, створюючи небезпеку та дискомфорт для користувачів дробарки. Система аспірації допомагає покращити санітарно-гігієнічні умови праці оператора та підвищити продуктивність подріблення на 20-25%. Такі результати досягаються шляхом безперервного відбору запиленого повітря з камери подріблення. Давайте поглянемо, як це працює. Запилене повітря відсмоктується з дробарки і прямує по шлангу до верхньої частини циклону. В ньому здійснюється видалення найкрупніших пилових частинок. Після первинного грубого очищення повітря потрапляє у фільтри, які постійно затримують найменші пилові частки. Пропоную детальніше розглянути будову аспіраційної системи. Перша її частина – це циклон. Він складається із сталевого циліндра, який переходить у конус. У середині циліндра знаходиться труба. Циклон проводить грубе очищення повітря. Для осадження тонкого пилу, який не затримується в циклоні, у нашій системі аспірації використовуються три або більше рукавні фільтри. Вони закріплені на тій же рамі, що й циклон. Запилене повітря надходить у металевий розподілювач і направляється в рукави. Проходячи через стінки рукавів, частинки пилу затримуються тканиною. Щоб не втрачалася ефективність пиловідведення, рекомендуємо періодично струшувати ці рукави. Аспіраційна система є невід'ємною частиною правильної та комфортної роботи обладнання і її персоналу. Її можна підключити до зернодробарки, соломорізки, молоткової дробарки чи будь-якого іншого подрібнювача сухих матеріалів. Наші клієнти, які придбали зерноподрібнювачі без аспірації, а також ті, кого не влаштовує ефективність стандартного циклону, мають змогу покращити роботу свого обладнання. Підключення системи не вимагає особливих знань чи інструментів. Якщо у вас виникли додаткові питання щодо обладнання, зателефонуйте менеджерам ArtMash, і вони дадуть вичерпні відповіді. Дякую вам за увагу!